довірити посаду головного тренера Віталію Ігоровичу Пономарьову. І вважаю, що в цьому рішенні є і логіка, і послідовність. Можу сказати зі свого боку, що головний тренер отримує всі повноваження для того, щоб впроваджувати свої ідеї, для того, щоб далі розвивати нашу команду. То все, так що, Віталій, я тебе вітаю. Дякую керівництву клубу за довіру, але, звичайно, що це така відповідальна місія зараз. Ми команда не при тій ситуації, потрібно вирішувати завдання. Тому зрозуміло, що можна було б грати в Ю-19, де ми йдемо на перше місце, воно було б, можливо, спокійніше, але потрібно постійно рости. Я тих хлопців знаю, я в тих хлопцях впевнений, які є зараз в першій основній команді. Я думаю, що їм під силу вирішувати серйозні завдання. Ну, ми будемо грати в футбол, як грали попередні команди, команда Ю-19. Будемо грати агресивний футбол. Ми хочемо грати футбол з позиції тиску. Звичайно, що, можливо, не все зразу буде получатися, але ми однозначно будемо грати в футбол атакувальний. Ми всі з хлопцями сприйняли цю новину дуже позитивно. Ну, можна так сказати, вже догадувалися, що така ситуація складеться. Думаю, що це хороший знак для клубу, бо тренер знає всіх гравців, ми вже з ним багато років всі працюємо. Думаю, це тільки піде на користь. Це, звичайно, приємно, бо тренера довго знаю, мене ще в школі тренував. Добре з ним знайомий, хороший тренер, так що емоції позитивні. Кожен тренер мріє про постійний ріст. Я з тої, чому хотілося працювати, тому що, повторюсь, дуже багато хлопців, які прийшли в команду Ю-19, як всі знаю. Це практично 80% команди, тому хотілося далі з ними працювати. Я знаю їхні можливості і їм є куди рости ще. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. «Фавбет» – підтримуємо український футбол.